краще поспівчували. Бідака не зміг знайти вільного паркомістя і став просто в епіцентрі виїзду. Ще такий от паркуль залітає в сторіс Рагулів. Заслужив, питань нема. А де ж він ще мав стати? 3, 2, 1. Йо, парубок забив на всі правила і спробував перебігти дорогу. Після потрійного сальто він підвівся і далі побіг у справах, як нічого й не бувало. Навіть в GTA пішоходи реалістичніше поводяться. Кажуть, 2 то сила, яких вже 4 то болт. Копійка гривню береже. Я вже багато бачив дічі на дорогах Львова, і мене здивувати вкрай важко. Але ця ситуація на Стуса, погодьтесь, за межами здорового глузду. Це просто лайно з головного мозку, інакше й не скажеш. А тут уже показова історія по той бік барикад. Зелене – йди, червоне – біжи. Ну а це вже просто Чорновола. Ну йому тут кайтре і по цимбалах, що за 10 метрів починається парковка. Запам'ятайте собі, проскакувати перед трамваєм собі дорожче. Цей водій буса тепер 10-му закаже. Посіть, обговорюйте і голосуйте за своїх героїв парковки на нашій інтерактивній сторінці у Facebook Рагулів. Ставайте також і нашими фоловерами в Instagram. Ви знімаєте, ми показуємо.